Жоден ворог не забере в нас найголовніше – нашу суверенність. 24 серпня Україна вдруге відзначає День Незалежності в умовах повномасштабного російського вторгнення. Понад рік кожен ранок українців розпочинається з хвилини мовчання. О 9:00 ми вшановуємо наших героїв, тих, хто віддав життя за те, аби ми мали змогу жити у вільній країні. У Чернівцях акція щоденно відбувається на Центральній площі. Сьогодні вона була особливо щемливою. Найважче в такі хвилини сім'ям, які втратили найрідніших – чоловіка, батька, сина. Сьогодні нагороди отримали родини героїв – Глеба Лакусти, Дмитра Хамули та Ігоря Шевчука. Усі ці медалі – посмертні. Нагороду отримує дружина Христина Васильівна. Вони у вас близнюки? Так, двойняшки. Анна Хамула згадує, її чоловік цінував життя, і незалежність для нього не була порожнім словом. Так має бути і для кожного з нас. День Незалежності для кожного українця сьогодні святкується, як на мене, по-іншому. Всі ми розуміємо, що і повинні не забувати, в який день сьогодні живемо. Можливо, це буде весь світ святкувати. Хотілося б, звичайно, аби було так. Кожного українця я вітаю з Днем Незалежності. Ми дійсно доводили і доводимо те, що ми незалежні. І так буде завжди. Всіх вітаю. Слава Україні! Я вважаю, що дуже чудове свято сьогодні. Я хочу побажати усім чернівчанам, усій Буковині, я хочу побажати гарного настрою сьогодні, спокійного дня. Хай усе, що вони сьогодні запланували, здійсниться. І хай вони не переживають на рахунок поганих думок. На урочистостях з нагоди Дня Незалежності також, за традицією, на Центральній площі до стіни пам'яті всі небайдужі принесли лампадки, а військові підняли над площею національний жовто-блакитний стяг. А ще сьогодні свої нагороди отримали кращі з кращих буковинців. Серед них – волонтери та медики, рятувальники і поліцейські. Частина нагород – від імені президента України. Без нагород не лишилися й наші захисники, які щодня боронять кожен клаптик української землі. За заслуги перед Буковиною нагороджується солдат Ткачук Іван Васильович, стрілець-зенітник 8-го окремого батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Більшість медалей за військових отримали представники їхніх частин, адже хлопці, які удостоєні нагород, зараз там, де не словами, а ділом, у важких боях виборюється наша свобода. Олена Крячко, Андрій Миронеску. Новини Чернівців. Телеканал Сі4.